Вітаю. Із героєм нашого інтерв'ю ми домовилися зустрітися у концертній залі. Це звична атмосфера для артистів Волинського народного хору. За рік повномасштабної війни українські патріотичні пісні набули ще більшого змісту. І для військових на передовій, і для цивільних в тилу. Тож, як минув рік для цього хорового колективу Волині, які труднощі долали артисти Волинського народного хору за цей проміжок часу та до чого наразі готуються? Про це розповість художній керівник та головний диригент Волинського народного хору Олександр Стадник. Я пропоную розпочати нашу розмову трішки з такої хронології подій. 23 лютого знайшов таку інформацію на вашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Волинський народний хор дав 60-й концерт саме від початку Великої війни. Так. Чи пам'ятаєте ви, дійсно, які тоді це викликало рефлексії? Про що тоді вам згадалося? Це почалося в четвер, так, рік тому. Ми прийшли на роботу в той самий день, практично всі. І трошки був пару днів такий, як і скрізь у всіх, мабуть, такий період непевненості, якоїсь розгубленості. Але з понеділка ми вийшли на роботу, почали працювати. Ніхто не поїхав, скажімо так, ніхто не поїхав черги на кордон, практично всі залишились на місці. Прекрасно розуміли, що не можна все покинути і все позалазити десь по кущах. Треба працювати, що ми є, Україна є, і культура українська є. Почали робити нову програму. Це зайняло десь порядка місяця, мабуть, тому що більше 20 пісень десь з'явилося. Ви практично тотально оновили програму. На сьогодні, скажімо так, майже 70 концертів. Це і стрілецькі, і повстанські пісні, і в основному ті, які не звучали практично. Вони лежали якісь, вони чекали свого часу. Наскільки швидко це робилося, тому що їх треба було обробити, треба було оркестровки, треба було вивчити. Робили, записували, викладали це все в інтернет і готували концертну програму. І десь з кінця квітня місяця ми почали вже. Десятий концерт, так, цей захід відбувся саме у цій залі, залі Луцького палацу культури. Так, так, 60. Тоді яка витала атмосфера? Якісь таких, знаєте, особливих емоцій. 60, наче нормально. І ми намагаємося не тільки по обласних центрах їхати, чи там по якихось великих сценах, а їздити всі клуби по територіальних громадах, військові частини для переселенців. Здавалося б, такий час. Люди йдуть і скрізь повні зали. І ми ж їздили не за гроші, не за якісь там квитки. Була така проблема, коли не було навіть за що доїхати. Якісь не було за що купити солярку. І збирали на концертах і 50, і 60 тисяч, знаю, що збиралися на концерти на допомогу Збройним силам України і конкретно воїнам тих громад, які збирали ці кошти. Так що, думаю, ми якийсь вклад ми це зробили. І для переселенців це для мене було теж, я завжди говорив, що люди переселились сюди, вони нарешті мене почують українську пісню і українську культуру. Ви ж таким чином компроміс знайшли, тому що якщо не було ресурсу їхати туди, так? Центральні східні регіони. Я скажу, не скільки ресурсу, скільки не було, мабуть, бажання і волі, не нашої, а, скажімо так, держави. Тому що, якби, я про це говорив завжди, ми почали їздити туди з 91-го року, то, можливо, була б зараз зовсім інша ситуація. От люди приїхали сюди, вони побачили, що є українська пісня, є український танець. Як змінився цей підхід до роботи? Тобто, як у вас тепер щодня починається день для Волинського хору? Працювали і працюємо і зараз кожен день. Єдине, що додаються концерти. Хоча ми працюємо концерти, на наступний день виходимо на роботу і працюємо далі, тому що щось нове, щось треба поправити. Їдемо зараз, в мене теж багато попереду, таких вже далі трохи. От Івано-Франківськ, Хмельницький, Черкаси, Житомир. От будемо їхати трошки далі. Коли ви ще були трирічним хлопчиком, в біографії йдеться про те, що от ваш тато, так само Олександр Стадник, повернувся після проходження військової служби і одразу ж очолив місцевий хор, так? Пригадуєте, що він вам тоді розповідав? Які були українські військові свого часу? Це була інша країна, інша держава і інший час. Як ви зараз могли би описати дійсно ідеологію наших військових? В першу чергу пішли добровольці, пішли на фронт. І це не тільки зараз, а навіть з 14 років, якщо брати, тому що війна ж вона вже давно почалася. Це є та запорука нашої перемоги, тому що ми знаємо, за що ми воюємо. Тому що це наша держава, це наша земля, це наша країна, це наш народ, це наша культура.
Це наша нація, врешті-решт. Знаємо, що велика війна не оминула навіть увагу і ваш колектив хоровий. 29-річний соліст зараз проходить службу у лавах Нацгвардії, так, Юрій Литвинюк. Він, перебуваючи зараз на службі, на військовій службі, виконує стрілецькі пісень. І це оприлюднює. Чи підтримуєте ви взагалі комунікацію із тими артистами, хто зараз перебуває? Обов'язково. Обов'язково. Ми весь час знаходимося на контакті, не тільки Юра. Чи є ще такі історії? Анатолій Поліщук зараз під Куп'янськом знаходиться. Так що в мене соліст мій, Влад Карпов, він був призваний ще в армію, вже мав демобілізуватися, ще знаходиться там. Так що нас це не минуло, в нас син загинув в артистський хору Людмили Нагорної, не так нещодавно поховали, теж дитина, яка росла на наших очах. Дійсно, як от явище культури переживає цей рік повномасштабної війни, до чого треба прагнути, щоб ситуація поліпшилася? В різних колективах по-різному. Те, що ми працюємо багато, це я знаю точно, я не хочу говорити за інші колективи, але ситуації досить складні. Я знаю, що концертів немає і репетицій немає. Тобто, але це, мені здається, все-таки більш відношення артистів, людей. Треба працювати тут. Я відмовляюся від поїздок за кордон. Мені запропонували, і от зараз, буквально сьогодні, відмовився від поїздки в Польщу. Хтось говорить, що їде заробляти на ЗСУ, ну, вибачте, витрати йдуть набагато більше, ніж хтось десь може заробити. Ми маємо працювати для своїх людей, для кожного клубу, в кожному селі, де ще збереглися ті клуби, де їхати і показувати, що є Україна. Не знаю, що буде далі. От на сьогоднішній день у мене, ну, майже 20 чоловік на повістках в армії. Не знаю, через деякий час, чи взагалі зможемо кудись виїхати. Матеріальне забезпечення для хору, чи бажає воно кращого? Було дуже складно, тому що був період, ми 2 місяці знаходились на простої. Ми були на 2/3 зарплати, а враховуючи наші зарплати, то 2/3 – це нижче прожиткового мінімуму, десь виходило так. Ми все одно ходили на роботу, хоча нам казали, ну 2/3, ви можете сидіти вдома, нічого не робити, от, але ж вам платять якісь там 3 тисячі, да, ви будете отримувати. Ми все одно ходили на роботу і працювали. Потім, і взагалі, мене дуже, я піднімав це питання, і ходили такі, що можливо взагалі це все прикрити до кращих часів. Якось так нас через 2 місяці повернули на наші ті зарплати, які в нас були до того, правда, знявши всі доплати. Ну, з нового року, можливо, це теж те, що ми працювали, те, що видно була наша робота, те, що вона була потрібна, і це були відгуки скрізь, і військових, і простих громадян. Повністю перекрити виїзд колективу, великого колективу, десь трошки далі від Луцька, далі там 50 кілометрів, ну, це дуже проблемно перекрити фінансово. Чи є у вас в намірах, приміром, популяризувати українську національну творчість саме от регіонами східними, центральними, там, де, звісно, сприяє безпекова ситуація, передусім до тих регіонів, де тривалий час панувала російська експансія? Ми готові завжди. Ми до цього були готові всі роки незалежності України. Я про це криком кричав, що треба їхати в східні регіони. Не, тому що ми втратимо це, ми втратимо Україну. Десь воно так і вийшло, на жаль. Ми готові до цього, ну, а для цього потрібне елементарне фінансування. Добре, що в нас є хоч свій транспорт, це трошки знімає якусь проблему. Наскільки ці артисти, які почали українізувати свою творчість, раптово, а наскільки вони чесні перед собою? Ці всі роки, от з 91-го, ми так виховували нашу публіку. Я не думаю, що щось змінилося за один раз і все не зміниться. Це дуже кропітка робота. Не лише артистів, але й глядачів чекає кропітка робота над собою. Однозначно, тому що я боюся, що коли не пройшов цей, навіть таке піднесення, да, патріотичне, зараз все це, і потім воно прийде, і це все знову засмокчеться, все це закрутиться, і все буде на тому. Я цього дуже боюся і дуже за це переживаю, тому що ми вже з цим стикалися. І після одної революції помаранчевої, да, і десь і після другої. Нічого не змінилося від... Ну, від самої, ну, від державної політики. Не знали, яка є, ну, ідея, да, національна ідея України. Вся наша естрада співала російські пісні, особливо ніхто навіть це, ну,
«Вперед, Соколи», концертна програма, яку ви за місяць готували, і з нею ви, власне, продовжите лобіювати українську пісню. Розкажіть, будь ласка, що ви вважаєте з цієї програми найбільш промовистим? Вона називається «Вперед, Соколи», мабуть, це є сильним знаковим твором, який з'явився в нас. Це твір Івана Багряного, вірші його, і я випадково знайшов це виконання цього вірша. Це такий гурт «Коралі» і Сергій Присяжний, вони робили цю пісню, це було років 34 тому. Ці слова «Вперед, Соколи», мене наскільки текст, наскільки відповідав сучасному до цьому. І ми зробили таку кавер-версію, зробили безумно зовсім по-своєму. Хоча дуже багато знакових творів і в програмі в цій. Ми починаємо молитвою, от пластовою молитвою «Царю Небесний, джерело світла». Кожен концерт ми починаємо. Будемо починати молитвою до самої перемоги. Кожен з нас по-своєму так переживав ось це воєнне таке лихоліття, рік повномасштабної війни і в цілому, це вже так практично 10 років війни. Яким ви бачите перемогу? От ваше бачення? Ми маємо повернути всі свої території, ми маємо повернути собі те, що належить нам. А ще треба, безумовно, перемогу в свідомості, перемогу то українство, врешті-решт ми маємо стати українцями, маємо стати нацією, єдиною нацією. Відчуття то українства, ми маємо це в собі виховати. Це, мабуть, це буде ще більш важливіша перемога, ніж перемога військова.